Робота має назву «Різдво у бліндажі». Тут зображено Різдво і також бліндаж наших військових, де Матінка Божа їх оберігає, захищає, а вони захищають всю Україну. Це одна з робіт на виставці у Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості. Виставку до різдвяно-новорічних свят тут проводять більше 30 років поспіль. Цьогорічна відрізняється тематикою війни, каже заступниця директора з виховної роботи Надія Сворінь. Ви бачите ляльку, яка має темний одяг. Це спідниця темного кольору, хустка також, і вона відображає сум і біль сьогодення всіх матерів, які втратили своїх синів на цій страшній війні. Новий рік заглядає в окопи, і тут, ви бачите, робота дуже цікава, тому що вони представили цю роботу, щоб показати, як наші захисники України можуть собі в окопах прикрасити свої окопи до Нового року, до Різдва. Тут є і окопна свічка, і калина. Одна з частин виставки присвячена новорічним ялинковим композиціям. Щоб не нищити зелені насадження, а використавши лише кілька гілочок ялинки, створити прекрасну композицію, прекрасну роботу, творчу роботу з учнями, вихованцями, дітьми, щоб прикрасити свою оселю в новорічні різдвяні свята. Також Надія Сворінь показує ялинку з вугілля, її зробили діти з-під Гайців. Загалом на виставці представили понад 200 робіт, вона триватиме до кінця січня наступного року. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопіль.